чемпіони. Запитання. Ростику, я перестаю довіряти собі у трансформації. Відповідно, коли я перестаю довіряти собі, я перестаю довіряти тобі. Це замкнуте коло. Ти можеш мені допомогти розібратися у цьому? Чому це відбувається? Що тебе мотивує, надихає діяти постійно? Які мотиви піднімають тебе кожного дня? І ти тренуєшся, ти харчуєшся відповідально. Знаєте, одного разу я почув класні слова. І зараз я хочу з вами поділитися. Це запитання прозвучало не від слабака, а від людини, яка готова працювати своїми проблемами. Це людина, яка, по-перше, побачила свою проблему. Ця людина вже зможе досягнути свого результату. І я чомусь цьому впевнений на відсотків 99. Що я почув від попередньої фрази, так, що я говорив? Що я почув взагалі від людей? Кажуть, та людина, яка ніколи не хворіла якоюсь смертельною хворобою, не має такої поваги до свого тіла, як та людина, яка ніколи не хворіла. Тобто в неї немає справжніх мотивів. Вона не знає, як було там, внизу. Коли, можливо, вона очікувала операцію. Коли, можливо, в неї були такі болі, що просто не зрівняються зовсім ні з чим. В ці моменти людина починає переосмислювати. В ці моменти людина, вона активовується. Але якщо такої ситуації не було? Немає змісту, тобто, щось зробити. Немає сенсу. Починаєш, стартуєш, запалився, подивився мотиваційне відео. Ти відчув. Відчув ту краплинку теплоти, яка прийшла з твого серця, але ти не можеш з неї схватитись, тому що це так. Одуванчик. Ти його тримаєш, поки не відпустиш руку, він сам полетить. Немає твердого, немає тої поверхні, з якою ти можеш правильно контактувати. І в ці моменти таким людям я хочу сказати багато. В першу чергу те, що вони сильні. Якщо ти відчуваєш і ти аналізуєш це, і в тебе це виникло запитання, ти готовий до того, щоб стабілізовувати свій організм. Виходити на той рівень, який ти взагалі собі не очікував. Ти на нього вийдеш. Тільки що тобі потрібно зробити? Наприклад, мої мотиви, так? Я не стаю кожного ранку тренуватися. Мої мотиви є в багатьох діапазонах, вони різні. Я не кайфую лише від тренування. Деколи я взагалі відчуваю якусь апатію до нього. І коли відчуваю апатію, я не тренуюсь. І це нормально. Момент в тому, коли ти душею відчуваєш імпульс, коли ти душею кажеш собі, вау, так, я хочу. От сьогодні прямо я хочу, бувають моменти припливу. От в ці моменти, в першу чергу, ти не повинен їх втратити. Якщо ти кажеш, я хочу потренуватися, я хочу провести активність, і тут ти шукаєш, типу, ой, спортзал закритий, ой, а не працює сьогодні, наш стадіон закрили, карантин почався. Ні, ти можеш це все зробити вдома. Доступ є. Просто в цей момент, коли тебе просить твоя душа, ти всередині запалюєшся цим, оце реалізуй. Це буде твій перший крок. Це буде твій перший крок. Фіксація результатів. Фіксація – це дуже важливо. Повторю ще раз. Фіксація твоїх результатів. Ти стартуєш. І багато людей стартують, вони навіть не знають, навіть не підозрюють, які в них параметри. Заміряй талію, вищі нижчі пупка, заміряй кисті рук та ніг, для того, щоб подивитися, як твоя лімфатична система. Заміряй свій біцепс, якщо ти будеш йти на набір. Заміряй грудну клітку, якщо ти худенький, йдеш на набір. Зауваж, якщо ти товстий і ти хочеш схуднути, не роби цього, ти розчаруєшся. Такі моменти тобі дозволять через тиждень часу, коли ти будеш максимально слабкий, коли ти будеш на просіяння, тому що ти просто не відчуєш підтримки з боку, підтримки з серця. Ти будеш просідати, такий просад буде постійний у тебе. І оці моменти береш і знову замірюєшся, і ти кажеш, вау, спрацювало. Йо-моє, спрацювало, я бачу прогресію. І це тебе буде надихати. Це займе твоїх 5 хвилин часу. 5 хвилин часу. Якщо ти все зробиш правильно, якщо ти будеш діяти структуризовано, дивитися, наприклад, мої ролики на Ютубі, де я розповідаю про харчування, про тренування, ти будеш стабілізовувати, балансувати в цьому, тобі не буде рівних. Ти будеш йти напролом, ти будеш рухатись кожного дня, ти будеш піднімати сам себе, тому що тебе буде запалювати твоя середина. Повір, я це говорю з досвіду. Сотень учасників мого супроводу і з мого особистого, з моїх друзів. Це не ті люди, які мають якісь суперздібності. Це ті люди, які мають чітку ціль. Та, є люди, які мають, наприклад, можливість додатково отримати сервіс. Вони пишуть мені зразу, ми з ними приступаємо, вони оплачують, вони дають відповідальність ще й грошима. Якщо ти не перед ким не відповідаєш грошима, якщо ти не заплатив за це гроші, тобі буде теж важче. Тому що в тебе не буде, як то кажуть,
гачка, за який ти будеш зачіпувати. Тому от третій пункт, подивися, можливо, варто тобі поставити якусь публічну ціль, де ти, наприклад, віддаш свій телефон або ще щось, так? Для того, щоб ти був постійно замотивований, якщо справді от два попередніх пункти тебе не будуть підтримувати. Або звертайся до людини, яка тобі допоможе. Не в якому разі я не хочу сказати, що це я чи це хтось, якийсь інший дієтолог. Ти маєш відчути це серцем. Розумієш? Люди, які хочуть, люди, які діють, вони звертаються до мене, ми з ними розпочинаємо. І вони теж проходять те саме, що ти будеш проходити. Просто в них ще буде ментальна підтримка, де я буду бачити ті ситуації дуже простими. А для них вони можуть бути просто курйозними і важкими. Ні, це не працює. Вони самі би так просто здались. А так ми будемо рухатися. Я думаю, ці лайфхаки тобі допоможуть. Ти запускай їх, пробуй, дивися. Ставити цілі тільки перед самим собою, на жаль, це не працює, тому що ти будеш здаватись дуже часто. Дякую тобі, що ти дивився це відео. Я обожнюю людей, які просто зараз дивляться це відео. От ти дивишся це відео, тому що ти сильна людина. Слабі люди не будуть дивитись. Вони краще подивляться якийсь ржачний концерт, або якийсь шоу, серіал. Міні-деградацію відуть. Зато вони посміяються. Супер. Ти дивишся, ти інтелігентно розвиваєшся, напружуєш свої мізки. І це дуже круто. Я тобі дякую, що ти був зі мною. Якщо ти знаєш людей, які будуть цінити це відео, поділися з ними, пошир собі в соцмережах. Можливо, саме хтось зараз в цей момент шукає цю підтримку. А ти поділися, уяви собі, наскільки ти зближиш цю людину з ціллю. Вона тобі буде цілувати ноги за це. Вона тобі буде дякувати, вона буде віддавати тобі свою енергію, свою похвалу. Дякую, що ти дивився це відео. Дякую за все тобі, чемпіон. Слава Богу, що ми можемо контактувати таким чином. Якщо тобі буде щось цікаво, пиши в інстаграмі Ростислав Романів або Романів Рос. Па-па! Воу-воу-воу! Не поспішайте! Ще б трішки забув подарувати вам подарунок. Обов'язково в коментарях переходьте на сайт, в якому я розповідаю три великих стратегії для того, щоб змінити ваше тіло самостійно. В першому буде пункті чек-лист, в другому пункті це буде доступ до закритого вебінару, який пояснить чек-лист максимально детально. І третій це буде 15-й відеоурок закритого курсу, який розказує всю загальну інформацію про цей курс, як зробити своє тіло мрії самостійно. Підписуйтесь, заходьте, отримуйте доступ. Зараз це безкоштовно.